Отже, тема сьогоднішньої нашої лабораторної роботи – це деформація методом моделювання, або художня деформація, яка доступна у об'єкті EditPoly. Отже, розгорнемо цей елемент на підлозі, створимо площину Plane, задамо відповідні розміри метра на метр. Та для того, щоб деформувати вільно елемент, килимок ми задамо полігонаж. Додаткову кількість сегментів. Нехай буде 70 на 70 сегментів. Отже, ми натиснемо 7 на клавіатурі, щоб бачити ось цю додаткову статистику. Після того, як ми створили цей об'єкт, надамо йому назву, пробачте, на англійською carpet, тобто килим. Після цього перетворимо його в EditPoly, редагуємий полігональний об'єкт. Ось, у EditPoly у нас є технологія, яка допомагає створювати художні елементи. Такі, як нам потрібно знайти палітру в командній панелі, яка має назву Paint Deformation, тобто деформація малювання, якщо дослівно переводити. Ми маємо декілька інструментів. Інструмент Push-Pull та інструмент Relax. Завдяки інструменту Push-Pull ми маємо змогу створювати деформацію пензлем. Якщо потрібно налаштувати діаметр цього пензля, використовується кнопка Brush Option, пробачте. Ось у цьому вікні відкривається цей елемент, де ви маєте змогу налаштовувати стренс, тобто інтенсивність деформації, яка створюється цим елементом. За умовченням розмір цього пендля – це brush size. Якщо потрібно його збільшити, ми додаємо відповідного значення. Value. Наскільки інтенсивні або високі елементи буде продавлювати цей елемент. Push-pull value. В залежності від того, на які потреби ви орієнтуєтесь, тобто якщо ми створюємо килимок, нам потрібно робити невеликі складинки, тобто розмір декілька сантиметрів. Якщо ми створюємо локацію, ми маємо змінити push-pull value на більш високий. Якщо ці елементи, які ми створили, занадто різкі, ми маємо можливість користуватись інструментом, який має назву Relax. У нього теж є цей пензель, і цей інструмент згладжує деформації, які були створені предыдущим інструментом Push-Pull. Ми маємо змогу теж регулювати діаметр пензля та інтенсивність праці цього інструменту. Я зроблю діаметр більше, щоб більш швидко згладжуються ці елементи. Отже, ми створили декілька складинок. У відповідних місцях. Чуть пізніше ми будемо розглядати на стрічці
інструментарій Freeform дає можливість більш детально користуватись цим інструментом Push-Pull. Цей інструмент продубльовано та додано декілька додаткових елементів, інструментів, пробачте, завдяки котрим ми маємо більш цікаві та більш швидкі методи як створення деформації, так і створення згладжувань. Отже, після того, як ми створили цей килим, розглянемо інший інструментарій, який нам знадобиться при праці. Наприклад, нам потрібно буде зробити для подальшого, наприклад, диван. Для цього створимо бокс. Додамо його розмір півметра на 20 сантиметрів та кількість елементів чотири на 2. Далі. Перетворимо цей елемент . Дамо назву софа 1. Перетворимо цей елемент на редагуємий полігональний об'єкт. Перейдемо до режиму праці з гранями, тобто з ребрами, еджами. Виділимо, бачите. По-перше, поробимо у режимі редагування точок. Оберемо з верхньої та з нижньої сторони точки та створимо виїмку за допомогою команди Extrude. Команда Extrude з умовченням має два параметри. Перший параметр – це довжина, інший – ширина. Якщо ви маєте позитивне значення, це буде видавлювання, негативне – це буде виїмка. Отже, ми створимо ось такі виїмки. З нижньої та верхньої площини. Після цього режиму роботи з ребрами зажатою клавішою Ctrl, подвійним клацанням лівою кнопкою миші виділимо ось ці замкнуті контури, на яких скористаємось командою теж видавлювання. Якщо нас влаштовує цей елемент, можливо використовувати попередні значення. Якщо ні, на власний розсуд, додайте ці прояви. Та застосуйте цю команду. Після цього додайте модифікатор TurboSmooth, який ми згадували на попередній нашій лекції при вивчанні модифікаторів. Ми бачимо, що була створена ось така подушка. Але ми бачимо, що ми
втратили форму цього об'єкту. Отже, я створю наступне. Бачите, але в мене замість проймів були елементи видалені. Отже, я ще раз користаюсь цим елементом, інструментом та командою видавлювання з від'ємним значенням. Задамо команду турбозгладжування та побачимо ось такий елемент. Далі нам потрібно, щоб ця підушка не втрачувала форму, додати додаткові замкнуті контури у режимі редагування. Edge, скористаємось, наприклад, командою SwiftLoop, щоб додати контур згори та з нижньої частини. Отже, ми бачимо, що завдяки додатковою петлі згори та знизу контур цієї подушки було підкреслено. Отже, дублюємо декілька разів цей елемент. Наприклад, 4 рази. Якщо ми створимо диван пів метра на 4, 2 метри достатньо для того, щоб було створено диван. Дублюємо елемент, розгортаємо його на 90 градусів для створення бокових дужок. За потреби ці елементи можливо буде деформувати під наші потреби. Виділимо цей елемент та здублюємо його, обернувши на 90 градусів. За потреби відмасштабуємо його. Встановимо у потрібне місце. Отже, ось такої складної форми ми створили цей елемент. За потреби налаштуйте відповідну форму цих елементів, використовуючи модифікатори, які ми бачили на попередньому занятті. Тобто модифікатори деформування. А після цього ми маємо змогу виділити усі ці елементи, згрупувати його в окремий елемент софа, тобто диван, для того, щоб ми мали змогу його зміщувати. А якщо ви будете створювати м'який
інтер'єр, можливо, цього дивану, розкривши групу зробити, наприклад, крісло. Відповідним чином налаштувавши, наприклад, товщину цього елементу. Згрупуємо цей елемент. Розташуємо нашої майбутньої локації. Далі ми створимо підушку. Оберемо ще раз бокс, задамо, наприклад, розміри 70 мм та, наприклад, 20 висоти. Далі надамо додаткового полігонажу для того, щоб мати можливість змінювати цей елемент. Наприклад, у цьому випадку 20-20 на 6 кількість сегментів. Надамо назву підушка. Далі застосуємо модифікатори в FFD. Пробачте. Наприклад, стандартний 4x4x4. Перейдемо до режиму редагування Control Points, виділимо кутові Control Points, тобто точки редагування, та скористаємось масштабуванням для того, щоб їх сплюснути. Після цього скористаємось вийде згори цими кутовими точками, щоб надати відповідної форми. А також ми маємо змогу скористатись ось цими елементами для того, щоб зробити пройми. При редагуванні дивитись, щоб не створювалось пересічення полігональної мережі. Отже, ми створили ось таку підушку. Якщо вона занадто велика, маємо змогу її зменшити.
закрити на відповідні місця. За потребу, можливо, використовуючи Control Points, у відповідних місцях деформувати ці елементи. Отже, ми в ручному режимі, використовуючи Paint Deformation, створили килимок та декілька елементів м'якої меблі для подальшого використання. Створимо ще один елемент, використовуючи дещо інші методи. Наприклад, створимо невеликий пуфік. Нехай він буде складний з декількох елементів. Наприклад, нижній елемент бокс та верхній елемент теж бокс. Скористаємось поліґональною мережею, оберемо, наприклад, ось цю поверхню, та спробуємо скористатись модифікатором Noise до цієї поверхні. Надавши їй ось такої форми. Додамо до цього елементу наприклад, ножки.
Додамо кількість сегментів. Скористаємось модифікатором Freeform. Та зробимо наступне перетворення. Наприклад, щось ось таке. За потреби відмасштабуємо ці елементи та встановимо в потрібних місцях. Ставимось командою відзеркалення. Та об'єднаємо ці елементи. Тобто згрупуємо. Отже, ми скористувались декількома модифікаторами та декількома інструментами при створенні м'яких форм. Будь ласка, збережіть цю лабораторну та додайте до Microsoft Teams у вашу директорію.